Приблизно 50 людей пройшло вулицями столиці від Майдану Незалежності до стадіону імені Валерія Лобановського. Початок процесії – від місця, де картечею вбили Сергія Нігояна. На перехресті Грушевського і Паркової дороги підстрелили Романа Сеника та Михайла Жизневського. Пам'ять про Небесну Сотню, пам'ять про героїв, вона має бути щодня і в серці, і, можливо, навіть в таких якихось ділах. Мені здається, що якщо кожен українець перестане давати хабарі або якось по-новому подивиться щодо своїх громадянських обов'язків, це буде навіть краще, ніж ходити і піаритись на таких акціях. До пам'ятних знаків люди несли квіти та лампадки. У руках тримали фотокартки загиблих героїв Небесної Сотні. Першим на Майдані Незалежності під час Революції Гідності загинув Сергій Нігоян. Сергій Родякін був особисто з ним знайомий. Розповідає, Нігоян – то справжній український патріот. Щоб людина з таким патріотизмом і вірою – це хвала батькам, які так виховали людину. Це, я вам кажу, просто тяжко зараз висловлювати свої емоції. Перші вбивства на Майдані стали ще одним етапом зухвалих протиправних дій правоохоронців під час Революції Гідності. А вже у лютому своє життя віддало понад сотню мітингувальників.